Пріоритет у освітній сфері надають вихованню нового підростаючого покоління. Дружина президента особисто опікується питаннями освіти та виховання дітей з особливими потребами. Однак керівництво відділу освіти Мукачівського району перейматись питаннями дітей з особливими потребами, очевидно, часу немає. Інклюзивно-ресурсний центр, на який виділили кошти рішенням сесії районної ради наприкінці березня 2018 року, досі не запрацював. Мукачівська районна рада ще торік виділила 500 тисяч гривень для ремонту Березинської ЗОШ першого ступеня, для того, щоб тут відкрити інклюзивно-ресурсний центр. У жовтні додатково ще 188 тисяч гривень. Однак центр як не працював, так і не працює. Такий необхідний заклад освіти для району, на жаль, ще не функціонує і зараз. Хоча в нас є понад 90 дітей дошкільного, шкільного віку, які мають бажання займатися в цьому центрі. Ремонтні роботи були проведені у грудні 2018 року. У кабінетах центру нібито обладнання необхідне для навчання дітей з особливими потребами. Але воно ні за габаритами, ні за призначеннями для широкого кола учнів не розраховане. Закупили таке, що розраховане переважно на дітей дошкільного віку. А таких в районі зареєстровано лише троє. Як і за чим мають навчатися інші – питання без відповіді. Некомпетентне, некваліфікований і невідповідний до типового переліку Міністерства освіти підбір обладнання не дозволяє учням шкіл займатися в цьому центрі. Кошторисом навіть не передбачено пандус, не передбачено водопостачання, і це тільки затримує відкриття цього центру. Дійсно, нема на вході до центру і відремонтованих сходів, і найнеобхіднішого – пандусу. Цікавим є й те, що кошторисним розрахунком не було передбачено проведення опалення та водопостачання. Зараз приміщення можна опалювати лише дровами, а води і взагалі немає. Щодо дітей шкільного віку, то для 32 учнів початкової школи та 43 учнів старшої ланки загальноосвітньої школи станом на 1 вересня 2018 року, а також для педагогічних працівників придбано два столи без стільців. Згідно накладної номер 19 від 30 січня 2018 року для інклюзивного центру від приватної особи було придбано мультимедійне обладнання на суму 64 тисячі 500 гривень. Але фактичне зберігання невідоме. Та попри всі незручності, фахівці центру займаються з дітками у школах та вдома. Конкурс на керівника ресурсного центру і на фахівців ресурсного центру вже проведено. Але фахівці займаються з дітьми з особливими потребами у загальноосвітніх школах району. На ремонт інклюзивно-ресурсного центру витрачено майже мільйон бюджетних коштів, а, на жаль, він іще не функціонує повно і не має можливості функціонувати. Як бачимо, для дітей не закупили усього найнеобхіднішого, а куди поділися ці кошти – невідомо. Забезпечити роботу інклюзивно-ресурсного центру, дати старт його роботі – обов'язок начальника відділу освіти. Чому пані Кишеля не переймається його роботою – питання без відповіді. А тим часом діти, які мали б отримувати у Мукачівському районі інклюзивну освіту у належних умовах, мусять чекати, коли нарешті центр, створений для них коштом платників податків, нарешті запрацює. А від контролюючих органів сподіваємось отримати відповідь, чому склалася саме така ситуація та яку міру покарання понесуть без відповіді. Відповідальні чиновники.